честі нашого свята від імені багатотисячного колективу київських політехніків ми щиро вітаємо нове поповнення. Ми вважаємо, що першокурсники і наші нові колеги зробили дуже вірний вибір, тому що Україну чекають прориви в техніці, в науці, в технологіях і якраз новому поповненню робити ці прориви. Ви вже чули імена тих людей, які змінили світ, будучи студентами, професорами Київської політехніки. В цілому КПІ дав путівку в життя понад 300 тисячам наших випускників, які працювали і працюють в усіх куточках світу. Але КПІ – це більше, ніж університет. Це великий, молодіжний, науково-освітній, інноваційний виховний центр в Україні. І тому він плекає усі таланти. Нашими випускниками, нашими студентами були видатні митці, видатні спортсмени. Сергій Меркулов, народний художник СРСР, видатний скульптор, який створив пам'ятники Толстому, Достоєвському, Тімірязєву, багатьом іншим людям, був нашим студентом. Композитор Микола Дремлюга, письменник Іван Ле, видатний музикант, співак, багаторічний керівник Національної опери Анатолій Мокренко були нашими студентами. Видатний футболіст і тренер Валерій Лобановський відшліфовував свою майстерність, будучи нашим студентом. В цілому КПІ підготував 5 олімпійських чемпіонів. І цей список я міг би довго-довго продовжувати. Тому, дорогі першокурсники, скористайтеся цими можливостями. Скористайтеся тим, що надає вам дуже творча, дуже креативна атмосфера нашого середовища. Я бажаю вам відбутися людьми, гідними ваших попередників, патріотами України, людьми з великої літери. Щасти вам в вашому житті! Дякуємо, Михайло Захаровичу.